Життя після війни. Для атовця-прикордонника Максима Схаб'юка воно почалося з лікування у вітчизняному військовому шпиталі, а згодом на нього чекало подальше відновлення у Штатах. Там нам провели лікування, комплекс операцій стосовно відновлення кінцівки, відновлення щелепи. І після цього всього реабілітологи та лікарі почали нас навчати, як в подальшому жити, як розвиватися і як досягнути кращого. Своїм досвідом реабілітації Максим поділився з іншими. Зараз він продовжує навчатися у місцевому прикордонному виші. Не зупинятися та здобувати освіту – один з найефективніших способів відновлення для тих, хто був на війні. Саме тому у Хмельницькому інституті соціальних технологій започаткували навчання для колишніх та нинішніх атовців. Перебуваючи в військовому середовищі, вони проходять в професійне середовище. І тут вони, відповідно, крім того, що проходять реабілітацію, то вони ще і опановують свій фах. Колектив готовий до сприйняття цих людей. Їм комфортно, зручно, ми здійснюємо гнучкий графік навчального процесу. Чимало атовців обирають спеціальність правознавство, а от військовий Андрій серед тих, хто вирішив опанувати фінанси і кредит. Чоловік не показує обличчя, бо і зараз служить на Донбасі. Для таких, як він, в Інституті соціальних технологій розробили гнучкий графік навчання. Коли військовослужбовець прибуває із АТО, викладачі весь час на місці, надається відповідний консультаційний матеріал, довідковий і можливість щось отримати, ще якихось відповідних знань для того, щоб здати відповідний залік, екзамен даному навчальному закладі. Для тих, хто не з чуток знає про війну та про рани, чи не найважливіше – знайти у собі те краще, що дозволить рухатися далі. Бо так званий посттравматичний синдром – бомба сповільненої дії. Людина, повертаючись у звичайне цивільне життя, сподівається, там тепер все інакше, справедливіше. Шок не від того, що війна, а від того, що вони тут бачать. Вони війшли на війну для того, щоб змінити суспільство, фактично, тому що тут повертається, а тут те ж саме. Зараз у Хмельницькому інституті соціальних технологій навчаються близько сотні учасників АТО. Деякі з них здобувають тут другу і навіть третю освіту. Світлана Русіна, Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.